герої серед нас. Коли відправляєш людину в кареті швидкої, реально про неї молишся, щоб все було добре. Розкажемо про трудові будні миколаївських рятувальників. Ще мінус один російський корабель. Провели блискучу операцію. З'явились деталі знищення ворожого судна. Перевірка доброчесності Миколаївводоканалу. Нам потрібно, щоб це підприємство працювало прозоро. Повідомимо підсумки аудиту. Сьогодні вівторок, 5 березня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Росіяни обстріляли Куцурубську та Очаківську громади Миколаївської області. Постраждалих немає, інформують в обласній військовій адміністрації. Спочатку вчора зранку ворожого артилерійського обстрілу зазнала акваторія Очаківської громади. А вже близько 11-ї ночі окупаційні війська вдарили по Куцурубській громаді. Зранку 5 березня армія РФ обстріляла центральну частину Херсона. Під удар потрапили житлові квартали. Поранення отримали двоє людей. Також пошкоджені квартири, дахи, вибито вікна та двері. Місцеві розказали про пережите. Вверх попало, там щось задимілося, то пиль була. А вниз попало, тут у нас був старий туалет, видите, його рознесло. І там сарай був, людям теж рознесло. І він наверху криші всі, стекла. Перед этим было два выстрела сильных, где-то вот просто поблизости. Один здесь вот вверху сильный такой был бабах, очень сильный. И потом через буквально 2-3 минуты вот этот вот страшный... Не слышно было, даже обычно мы слышим, когда они выстрелили. А это как-то выстрел и со взрывом одновременно произошел. Страшнейший. На Одещині внаслідок нічної атаки шахедів пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкту. Без постраждалих. Як повідомляють сили оборони Півдня, сталося займання, однак пожежу оперативно ліквідували. Відомо, що оздоровча установа не працює від початку повномасштабної війни. Також у рекреаційній зоні зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалом і господарськими спорудами. Вночі 5 березня спецпідрозділ ГУР України атакував патрульний корабель Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов». Операція проводилася разом з ВМС України та за підтримки Мінцифри. Внаслідок атаки морськими дронами «Магура» Ві-5 судно зазнало пошкоджень корми та бортів. Вогневе ураження відбулося у територіальних водах України, неподалік Керченської протоки. В ГУР зазначили, що катер був одним з найсучасніших у ворожому флоті. Далі – пряма мова. «Сергій Котов – це новітній корабель, вартість близько понад 60 мільйонів доларів. На бойове чергування кораблі такого типу стали, якщо я не помиляюсь, у 2017 році. І ворога були на них плани. Окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет, також були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. Також Сергій Котов прикметний тим, що він брав участь в нападі разом із крейсером «Москва» на острів Зміїний. Ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва». Попри небезпеку, вони продовжують героїчно виконувати свої обов'язки. Наші журналісти відвідали одну з миколаївських пожежно-рятувальних частин і поспілкувалися про трудові будні рятувальників Василя Левкова та Сергія Куріченка, яких нещодавно у своєму зверненні відзначив президент України Володимир Зеленський. Що стало приводом для цього, дивіться у сюжеті моїх колег. Служба порятунку радіоактивних сердець послухає вас. Розумію. Перше відділення на виїзд, перше відділення на виїзд. Перші на прильотах, перші розбирають завали та допомагають людям. З початком Великої війни робота бійців служби цивільного захисту стала ще більш небезпечною. Тому не дивно, що за самовідданість на службі рятувальників шанують. Окремих героїв у своїх традиційних зверненнях неодноразово поіменно згадував президент Володимир Зеленський. Також відзначив рятувальників ДСНС України у Миколаївській області, сержантів Дмитра Піха та Василя Левкова, майстер-сержанта Ігоря Пономаренка, головних майстер-сержантів Миколу Башлика та Сергія Куріченка.
Серед рятувальників, згаданих президентом, бійці Миколаївської державної пожежно-рятувальної частини номер 5 – Василь Левков та Сергій Куріченко. Пан Василь розпочав свій шлях в ролі рятувальника лише після півторарічної підготовки влітку 2023 року. Його початок війни застав за кордоном, однак чоловік не сумнівався – необхідно повертатися. Подав дані в ТЦК і побачив, що є набір в ДСНС, і прийняв для себе рішення подати свою заявку і приступити до служби ДСНС, якщо прийду. Тобто я зайшов в колектив, досить добре прийняли. Я прийшов таким, можна сказати, зеленим. Вони вже були обпалені війною. Сергій Куріченко вже досвідчений рятувальник. Прийшов на службу у 2001 році. Нині займає посаду командира відділення. Зазначає, під умови служби військового стану разом з колегами перелаштувався максимально швидко. З початком Великої війни дуже багато роботи додавалось. Коли поїхала сім'я до Словакії, навантаження виросли, ну але ж ми працюємо. Колектив злагоджений на 100%, війна ще більше, я думаю, злагодила наш дружній колектив. Пан Василь відзначає, не буває легких викликів. Однак найважчим за останній час виділяє влучання ракети на територію приватного сектору 7 лютого. Тоді було пошкоджено понад 70 житлових будинків та газопроводи. Коли ми приїхали, я розумів, що перше оперативно є рятування людей. Людське життя є найдорожчим. Коли відправляєш людину в кареті швидкої, реально про неї молишся, щоб все було добре. А коли приходять звістки, що не все так гадалося, це все життя, ми не фільми живемо, ми живемо в реальному житті. На питання до бійців, чому президент Зеленський відзначив поіменно саме їх, відповідають доволі скромно. Абсолютно всі пожежники, які працюють по всій території України, вони є героями. І кожен достоїн того, щоб його згадували не тільки президент, а й всі інші люди. Але ніхто не знає цього всього підґрунтя. Начальник частини Олександр Довгопол, котрий, до слова, теж має відзнаку від президента, наголошує, професійну підготовку та людські якості Левкова і Куріченка можна охарактеризувати виключно як позитивні. Вмітливий, винахідливий, вміє сміло виконувати поставлені на нього обов'язки, тобто людина, на яку можна покластися. Сам Василь Левков, він під час навчання проявляв велику кмітливість, ініціативу, читав відповідну літературу. Також отримав навіть подяку від навчального пункту, як кращий пожежний рятувальник, який з нього випустився в даному році. Василь і Сергій впевнені, служба в ДСНС є їхнім покликанням. Чоловіки переконують, що і надалі продовжать належно виконувати свої обов'язки заради спільної справи усіх українців – наближення перемоги. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». До Миколаєва прибули 3 автобуси із Праги, які передала транспортна компанія DPP. Міський голова Олександр Сінкевич розповів, що автобуси не нові, проте в гарному стані. Він подякував владі столиці Чехії за наданий транспорт, а також відзначив Бучанську міськраду за допомогу в транспортуванні автобусів. У комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» повідомили, що новий громадський транспорт вже незабаром вийде на міські маршрути. Пропонуємо пряму мову. Автобуси великої міськості, обладнані пандусом, мають чотири входи, чотири двері для зручності пасажирів, довгі, 26 сидячих місць, 76 стоячих місць. Ці автобуси обладнані пандусом для зручності пересування маломобільних верств населення. У Миколаєві озвучили підсумки оцінки доброчесності комунального підприємства «Миколаївводоканал». Моніторинг проводила компанія «Делойт» за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Що показав аудит і як це вплине на Миколаїв – далі в матеріалі Катерини Рубташ. У Миколаєві презентували результати аудиту комунального підприємства «Миколаївводоканал». Він відбувся в рамках пілотного проєкту комплексної оцінки доброчесності комунальних підприємств за ініціативи миколаївського міського голови Олександра Сінкевича та підтримки антикорупційної ініціативи ЄС. Сьогодні «Миколаївводоканал» є одним з найбільших використовувачів бюджетних коштів, тому нам потрібно, щоб це підприємство працювало прозоро, зрозуміло, і воно мало можливість розвиватися, а не просто
споживати бюджетні кошти. Все, що було виявлено, потрібно буде нам змінити на підприємстві, зробити глобальні зміни у вигляді, в тому числі, створення наглядового органу над водоканалом, ну і, власне, переведення всіх процедур до рівня максимально прозоро. Для реалізації проєкту антикорупційна ініціатива ЄС залучила добре знану в усьому світі компанію «Делойт». Її експерти протягом кількох місяців проводили незалежний аудит на підприємстві. Були інтерв'ю з працівниками підприємства, були інтерв'ю з директорами по напрямкам, були інтерв'ю з керівниками відділів. Також ми надсилали документацію і були онлайн-сесії, коли ті чи інші питання, вони уточнювалися, надсилалися додаткові документи для того, щоб компанія Deloitte могла порівняти, зробити висновки, щось уточнити. За словами Бориса Дуденка, така перевірка була необхідною, адже це дало можливість звернути увагу на помилки у роботі підприємства. Під час війни ми займалися безпосередньо це ремонтами, аваріями, втриманням нашої системи мереж і дуже мало часу приділяли саме організації роботи підприємства та всім ризикам, які існують. Тому будемо враховувати їхні рекомендації, будемо працювати для того, щоб ставати кращими не тільки в Миколаєві, а і в Україні, і на міжнародній арені. Втім, на цьому співпраця з антикорупційною ініціативою ЄС не завершиться. В планах міської влади провести оцінку доброчесності ще на двох комунальних підприємствах – «Миколаївоблтеплоенерго» та «Миколаївелектротранс». Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Фахівці Державної екологічної інспекції перевірили законність вирубки дерев по вулиці Миколаївській в Інгульському районі, на що раніше поскаржилися жителі міста. У результаті обстеження інспектори встановили факт знищення 5 дерев породи берест. Громадянина, що їх спиляв, притягнули до адміністративної відповідальності. Йому виписали штраф у розмірі 13 600 гривень. В екоінспекції додали, що наприкінці січня за даною адресою вже проводилися обстеження, однак згоди на спил не давали. Підтримка медиків. Днями Баштанська багатопрофільна лікарня отримала від благодійників сучасний позашляховик. Він допоможе відвідувати пацієнтів, які не можуть дістатися медзакладу або живуть далеко від центру громади. Хто передав автівку лікарні і як вона буде використовуватися медиками, розкажемо далі. З моменту героїчного опору мешканців Баштанки окупантам минуло вже 2 роки. До цієї визначної дати Ротарі клуб «Миколаїв» спільно з колегами з Івано-Франківську надали допомогу місцевій багатопрофільній лікарні. Перевозити персонал до пацієнтів тепер буде сучасний позашляховик. Наша команда продовжує програму підтримки медичних закладів Миколаївської області. Хочемо особливо подякувати нашим партнерам з Ротарі Інтернешнл, Ротарі клубу Івано-Франківськ, пану Володимиру Бондаренку за можливість надавати допомогу лікарням Миколаївської області. Міський голова Баштанки Олександр Береговий нагадав, раніше громада вже отримала від Ротарі клубу карету швидкої допомоги та пожежну автоцистерну. Завдяки нашим Збройним силам України перемога буде 100%, буде за нами. А наша справа – це робити максимально більше для того, щоб нашим Збройним силам України, ті, які захищають наші кордони, було набагато легше. Тільки недавно ми отримали від вас прекрасне обладнання, яке служить на благо нашим пацієнтам, пацієнтам громади, на благо здоров'я, життя людей. А зараз ми отримали транспорт, на якому може комфортабельно добиратися медичний персонал до медичного закладу. Автівка повністю готова до роботи та розпочне свою медичну місію після всіх необхідних реєстраційних процедур. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у середу 6 березня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від +3 до +9 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 68%. Залишайтеся з «Мартом», адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.